Через високий ріст захворюваності на коронавірус Волинь потрапила у червону зону. Відповідно, із низкою обмежень доводиться жити і Луцькій територіальній громаді. Щоправда, завдяки непростим, однак виваженим рішенням місцевої влади, жителі обласного центру та навколишніх сіл отримали деякі переваги над іншими. Окрім цього, Луцьк не припиняє розвиватися та оновлюватися, адже щоденні справи задля покращення добробуту людей відтермінувати неможливо. Про важливі та яскраві заходи у Луцькій територіальній громаді упродовж тижня наш наступний випуск. Сертифікат про вакцинацію, свідоцтво про одужання або негативний ПЛР-тест. Аби користуватися громадським транспортом в умовах червоної зони, необхідний будь-який із цих документів. Однак у Червоному Луцьку ці обмеження не діють. Як ти їх перевіриш? Тут їх вигнати, що скандалом не можна. З самого рання маршрутки та тролейбуси без жодних обмежень возять нещеплених лучан. Єдина вимога – правильно одягнена маска і вільне місце для сидіння. Виганяємо, не беремо стоячих. Тільки сидячі місця можуть бути заповнені, але щодо вакцинації чи негативних ПЛР-тестів, є якісь нововведення? Я не знаю. Поки нічого не казали. Нічого поки не казали. Це не витівка водіїв. Рішення не обмежувати невакцинованих пасажирів в користуванні громадським транспортом прийняла місцева влада. Міський ритм – це вийшов, зайшов, двері відкриваються, провітрюються, тут менше обмежень таких. Але дотримання маскового режиму і наявність вакцинування водія, це має дотримуватися. Саме ці вимоги в умовах червоної зони посилено контролюватиме поліція. А ось у внутрішньообласних перевезеннях не змінилося нічого. Водій Віктор Кутюк курсує убраний. Його пасажири у масках, але чи мають вони ковідні сертифікати, чоловік не знає. Так і так люди повинні бути в масках і на тому все. А зупиняла вас поліція впродовж цього посилення обмежень? Звісно, зупиняла. І що вони, які в них дії? Вони подивилися, люди в масках, на тому все. Сертифікат про вакцинацію, негативний ПЛР-тест або ж довідку про одужання вимагають лише для подорожей за межі області чи країни. Однак це швидше розлякує людей, аніж змушує вакцинуватися, переконаний Анатолій Мазур. Раніше він возив до Польщі заповнені автобуси, нині у салоні троє людей вакциновані. Щоправда, на кордоні, каже водій, на це не зважають. Польщі цього не питають, це не цікавляться. Люди, хто має тести через кордон, за 2-3 хвилини проходять. Хто не має тестів, ми даємо бумажки, на 10 днів садовлять їх на карантин, та й все. Там легше. В нас, наприклад, назад, то набагато важче. Дотримуватися вимог водії та пасажири змушені. Раніше ж мали змогу щепитися просто на автостанції. Нині пункт вакцинації не працює. Але є альтернатива. Тепер тут роблять антиген-тести. Триває процедура до 20 хвилин і коштує 300 гривень. Для того, щоб люди могли між областями переїхати, а також можуть з тим результатом за кордон поїхати. Якщо потрібно, то можемо робити переклад. А з сьогоднішнього дня люди ще змушені його робити, щоб вийти на роботу. Скільки триватимуть обмеження, невідомо, але водії транспорту наголошують. За недотримання маскового режиму та в міжобласних рейсах ще й за відсутність ковідних документів несуть відповідальність самі пасажири. У Луцьку офіційно відкрили нове приймальне відділення міської лікарні. Воно єдине в місті, де надають цілодобову екстрену і ургентну допомогу жителям Луцька та області. Відділення давно було слабким місцем лікарні і потребувало реконструкції. Врешті її завершили. Не може бути так, що один одне, другий друге. Треба, щоб об'єднатися і робити правильні речі в ім'я процвітання нашого міста, нашої області і нашої України. Директорка медзакладу запрошує усіх на екскурсію новим відділенням. Раніше тут усі пацієнти в різних станах тіснилися в одному коридорі. Тепер воно поділене на зони. Червоний коридор – для людей, які потребують термінової госпіталізації. Відповідно, є жовтий і зелений. Все для зручності пацієнтів і медиків. Ми вже можемо собі розділяти ці зони і, відповідно, працювати в такому певному режимі, такого розподільчому. Самі ж медики кажуть, умови кращі, ніж могли собі уявити. Величезна різниця і просто аж виникає бажання працювати в таких умовах, бажання надавати допомогу населенню. Усе у відділенні розміщене так, щоб надавати допомогу швидко і ефективно. Ми ніколи не мали таких великих гарних залів. Це треба було підняти зразу на другий поверх або відразу в реанімацію. Тепер хворого не потрібно буде направляти з відділення у відділення, які на різних поверхах. Він одразу потрапляє у палату інтенсивної терапії. Тут одразу можуть провести діагностику, реанімацію і визначити, де далі хворому знаходитися.
поставили інсульт, інсульт на реанімацію, інфаркт, інфаркт на реанімацію. Якщо інша проблема інша проблема, так, якщо це зв'язано з отруєнням, в детоксикацію. Вже тут хворий буде з капельницями, з системами, з інтубаційними трубками, з апаратами ШВЛ. Тут ми поставили апарати, з якими можна одночасно їздити. Вони відділення забезпечили усім необхідним обладнанням. Це і комп'ютерний томограф, рентген-апарат, апарат ультразвукової діагностики, колоноскоп, бронхоскоп і багато іншого. Крім цього, є своя сучасна лабораторія. А в цьому кабінеті надають ургентну допомогу людям з шлунково-кишковими кровотечами. Черговий лікар і хірург тут цілодобово. Ми бачимо, що тут у нас іде підсвітка, іде система лінз, за допомогою яких ми проводимо цей кінець через травохід шлунок, в наступалу кишку, ставимо діагноз, оказуємо допомогу, бо інакше туди нічим не добереш. Зміни, які відбулися, до вподоби і міському голові, адже тепер місця вистачить усім і медичну допомогу надаватимуть ще більш якісно і ефективно. Ті, хто після дорожньо-транспортних пригод, і ті, хто після побутових травм поступали, все це в одному коридорі, це просто жахливо було. Тут є кімнати для різних пацієнтів у стані алкогольного сп'яніння чи підозрюваних у злочинах. Враховано всі деталі, інфекційний бокс є для тих людей, в яких є підозрена інфекційне захворювання, для того, щоб вони не потрапляли в лікарні в загальному порядку. На реконструкцію приймального відділення витратили 30 мільйонів гривень, 20 з міського бюджету, 10 з державного. На прилавках продовольчі товари, під ними сурогатний алкоголь. У цьому контейнері на центральному ринку мунвартівці вчергове знайшли та вилучили вбивчий спирт. Більше 50 літрів переховували у цій наливайці. Ще 27 літрів, а також майже 300 пачок цигарок через кілька контейнерів. Гроші передавалися, в кульочок клалася бутилка вже з рідиною прозорого кольору. Я думаю, що як експертиза встановлює, тому що дані сурогати, коли закупляються, вони відправляються на експертизу, яка вже дає оцінку даній рідини. На місце приїздять правоохоронці, складають протоколи, які скеровують до суду. Але наливайки згодом повертаються у ті ж точки. Причина – незамалі штрафи, переконані у Мунварті. Їх віднедавна підняли до 13 600 гривень. А за повторне порушення – взагалі понад 20 тисяч. Однак власники чи продавці сурогату не бояться відповідальності через те, що сплачувати стягнення іноді і не доводиться. Якщо б ці штрафи, які передбачені законом, накладалися, то ми рахуємо, що такого би не було. Все-таки штрафи не маленькі. Але оскільки їм вдається уникнути відповідальності в деяких випадках, тому вони продовжують продавати сурогат. Зачасту суд затягує розгляд справи, а потім просто закриває її. Адже термін адмінвідповідальності завершився. В цьому році у нас вже таких справ було 51. На деяких накладені штрафи, деякі були просто закриті. Тобто суддя не вбачає, наприклад, складу адміністративного правопорушення і закриває за 247. Впродовж останнього часу від містян надходить все більше скарг про діяльність точок, де торгують сурогатом, кажуть у Луцькраді. Проблема наливайок зосереджена на території Північного ринку та Лучиська. Тож луцький міський голова Ігор Поліщук вирішив боротися із сурогатом через власників ринків, аби ті не здавали контейнерів в оренду наливайкам. Незрозуміло, хто торгує цим сурогатом, і ми тут ходимо, вилучаємо протоколи, складаємо суд. Маса людей свій робочий час витрачає на це. Провести переговори з усіма власниками ринків. Будуть здавати контейнери свої в оренду цим наливайкам, ми ці ринки знайдемо на них управу. Працювати із власниками ринків мунвартівці вже почали. Однак ті на контакт йдуть неохоче. Ми направили листи і ринку центральний, і ринку північний, а також ринок Лучиськ. За ринок Лучиськ ми вже в березні місяці направляли лист і вказували конкретний контейнер, тому що саме з нього проводиться продаж сурогату, і теж неодноразово проводились там вилучення. Але реакції, на жаль, не було. Якщо ж і власникам і наливайкам байдуже на те, що вони троять людей, медики просять замислитися поціновувачів сурогату. Наслідки його вживання можуть бути непоправними. Лучани ж кажуть, що про існування таких точок не знають, але якщо вони досі є, закрити їх варто негайно. Я знаю наслідки цього всього. Це
цього допускати навіть не можна, не то, що говорити про те, закрити чи не закрити. А скажіть, ви як медик, багато людей поступають до лікарні з такими з наслідками негативними після споживання такого алкоголю? Звичайно, навіть більше, ніж ви можете собі подумати. Тому що це є не тільки от людина випила і вже має наслідок, це є і відтерміновані наслідки. Травлять людей, там же ж, ну, не спирт, там технічний спирт, в кращому випадку. Ставлюся отрицательно, но не чула, щоб тут були. Водночас поціновувачів сурогату у Луцьку вдосталь. Їм штрафи за покупку не загрожують. Навпаки ж, приваблює низька ціна отруйної оковитої. А на те, що вона може виявитися смертельно небезпечною, не зважають. Понад 2 мільйони на проєкт щодо поводження з органічним сміттям хочуть виділити із бюджету Луцької громади. Міська рада виграла грант на понад 240 тисяч євро на обладнання для очистки фільтрату на сміттєвому полігоні у Брищі. Разом із цим понад 66 тисяч євро, тобто більш ніж 2 мільйони гривень, у проєкт має внести і Луцька громада. Це міжнародний проєкт, який у 2020 році був поданий на відкритий конкурс Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку, був підготовлений управлінням міжнародного співробітництва та проєктної діяльності на основі даних Департаменту житлово-комунального господарства і на основі кошторисної документації з рекультивації полігону у селі Брище. У рамках проєкту закуплять та встановлять обладнання для очищення фільтрату на полігоні для збору твердих побутових відходів у Брищі та облаштують компостери для утилізації органічних відходів у 20 навчальних закладах громади. Також в рамках цього міжнародного проєкту має бути розроблена концепція управління органічними відходами у Луцькій міській територіальній громаді. Луцький міський голова Ігор Поліщук пояснив, що обладнання, яке мають встановити на полігоні у Брищі, виключено для очистки фільтрату. Фільтрат – це те, що залишається на сміттєвому полігоні, рідка речовина, яка потрапляє в землю. Для чого? Для того, щоб не забруднювати екологію, не забруднювати підземні води. Ми цей фільтрат будемо очищати і таким чином покращимо екологію, скажімо, і на самому полігоні, і навколо нього для мешканців сіл, які проживають поруч – Брище, Сирники, Рокині і так далі. Разом із цим Ігор Поліщук розповів про перспективи будівництва у Луцькій громаді сміттєпереробного заводу. За його словами, на території України нині не працює жоден з таких. Більше того, коли говорять про те, що Європа скуповує сміття, наче золото, це цілковита брехня. Треба розуміти, що в Європі вивіз сміття для населення відбувається за двома тарифами. Є тариф на вивезення, тобто за те, що сміття вивозять, і тариф на утилізацію. В окремих країнах тариф на вивезення і тариф на утилізацію з однієї людини коштує 20 євро. Тобто це 600-650 гривень сьогодні. У Луцьку ж нині тарифу на утилізацію немає, а вивезення сміття коштує 18 гривень 60 копійок. Разом з тим міські владці нині ведуть перемовини із кількома фірмами про те, щоб побудувати у громаді сміттєпереробний завод. Утім, переконує мер, у цьому питанні є безліч небезпечних моментів. Професійна техніка, авторський стиль і розмаїття кольорів – від однотонних рисунків до насичених пейзажів чи натюрмортів. Ці роботи писані далеко не професіоналами, однак естетичного задоволення від того не менше. На стінах арт-галереї «Луцьк» зібрали майже 500 робіт юних талантів, що роками відкривали їх, відпрацьовували та вдосконалювали у Луцькій художній школі. Сьогоднішня експозиція, вона виражає взагалі навчальний процес в художній школі. Ну, це практично останні роки діяльності, тому що береться переважній більшості – це роботи, які новіші. Ось. І ось цей весь, починаючи від нульового класу, весь цикл навчання. Це роботи початківців, а із такими результатами учні випускаються після 6 років навчання у художній школі. Нині вона святкує ювілей. Закладу 60 років. У перші дні свого існування він налічував 65 учнів. Зараз їх близько 600. А рівень випускників досі вважається одним із найвищих в Україні. Знання класичні, але помимо того, ну, ми не можемо бути відірвані від життя, від тих нових технік. І, звичайно, в програмі йдуть зміни, якісь нові техніки. От, так що я думаю, що воно все в комплексі.
Комплексна підготовка випускників Луцької художньої школи відкриває їм двері у найкращі виші України, де навчають мистецтву, дизайну та архітектурі. Свої базові знання, старанні напрацювання та сміливі ідеї втілюють у життя й далеко після завершення школи. Що рівень їхній відчувається, так, це видно і по роботах, і по тому, як вони себе взагалі знають дуже багато, а не починають з азів елементарних. Свої роботи з нагоди 60-ї річниці заснування художньої школи представили і її викладачі. Більшість з них – заслужені митці України, чимало відомі і далеко за її межами. Це унікальний заклад не лише в нашій територіальній громаді, а й загалом в Україні, адже багато інновацій в Луцькій художній школі приймають інші мистецькі заклади з України. І ми пишаємося талановитими випускниками школи, які стали відомими, знаними митцями не лише в Україні, далеко за її межами. Навчальний процес в художній школі триває 6 років. 4 класи – це основний курс, а наступні 2 передбачають професійну орієнтацію.